Всем привет! Вы на канале Brothers TV. Мы сегодня хотим поехать в одне заведение для хлопцев и для Карины. Это сюрприз. Вот. Мы же сели в машину, прищепнулись. Вот так, Артема уже прищепнулась. Карина прищепнулась. Вот. Да. Бодя прищепнулся. Так, Артема тоже прищепнулся. Скажи всем привет. Всем привет. Привет. Мы едем куда, да? Не знаете куда? Я. Это наша машина. Toyota Camry. О. Ой, кажу Toyota Camry. Toyota Sienna. Сідаємо мы в нашу машину. О. Кнопочка чарівна. Так, завели машину. Ну, зустрінемося там. Оставайтеся з нами. I fear we have not seen the last of the Shredder or Krang. You're worrying too much, Master. Yeah, I bet we never even hear so much as a peep out of them again. Stay tuned for tonight's sci-fi chiller. Бодя, як ти думаєш, куди ми їдемо? Бабол. Карина, куди ми їдемо? Бабол. Артем, куди ми їдемо? Бой? А чого ти так думаєш? Не буде куба. А чого ти, Боя, так думаєш, що ми туди їдемо? Отак. Так ми їдемо кишко школи. Ми їдемо сюди тут. Коли ми їдемо в українську школу, то ми сюди їдемо? Да. Сюди їдемо, да? Басейну. Да. А я бачила. Сюди ми приїхали. А я не побачила, але я сказала, це боулінг. Боулінг. Все, дійсно. Готові? Так. Так, це перший. Артема, молодець! Артема, дивись на мене. Молодець! Зараз нас Бодя. Бодя? А потім ти будеш, Каріна, так? Бодя, подожди. Так, Бодя, подожди. Готов? Ні-ні-ні. Дивися. Отако. Сюди два пальчика вставляй. Сюди оці два. І оці сюди. Так, а ну, давайте. Готовий? Дивись, підійди ближче. Ближче підійди. Прицелься, давай. Прицелься. І швидко так кидай. Вау, Бодя майже всі. А чому я? Бодя майже всі. А чому я? Каріна, ти ще не? Ще не дав Бодя. Ще Бодя зараз. Бодя, не копати, а тільки кидати. Давай, раз, два, три, прицелься. Давай. О-о! То мимо, Бодя! Ай-яй-яй, ну нічого! Кріна, давай! Тільки сильно котай! Давай! Раз, два, три, давай! Ау! Каріна покотила! Каріна, як ти думаєш, попадеш? Так, подивимося. Я п'ять. Каріна, крепко кидай. Бігом, кидай тако, кидай. Сильно кидай. О, ти попадеш туди. Раз, два, три. О!
Тільки як я вас бив? Скільки ти збив? Давай, кидай, кидай! Давай, Артема! Еще раз! Давай! Раз, два, три! О, Артема классно кинул! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Мимо, мимо, мимо! Ну ничего, Артема! Так, Бодя, что, будешь попадать? Є, Боня попав! Каріна зараз! Треба сильно кидати, дойдь! Каріна, чуєш, треба її крепко кидати, тако, знаєш, як ковчу! Ти просто крепко кидай, окей? Ти зараз м'ячик приїде і кидай його сильно, сильно, добре? Да. Доця, хай він туди докотиться, добре? А я буду задом йти. Добре. Все, бери. Каріночка, крепко його кидай, таку, кидай таку, знаєш? Я бою. Кидай його сильно, доця, кидай, давай, бігом, сильно кидай. О, молодець. Ну, давай. Єй, молодець, Каріна. За п'ять. Ну, зараз тато вже зараз. Давай п'ять. А ти? Та я бою тобі. О, ото бросок, Артема. Артема, тільки один остався, ти бачиш? Ти мене вже доганяєш, Артема? Так, кидай. Ти попала, доця, ти попала. Так. Та я немного попала. Ну чо? Я чи? Чуєш, Каріночка, ти кидай так, як ти кидала, добре? Окей. Давай так, кидай, як ти кидаєш, добре? Будь, ти після кого кидаєш? Після чого, мама? Я не попала. Що, попадеш? Каріна, ти попала! Дой, ти попала! Можеш зняти поки, Каріна? Артема, давай! Давай. Поки м'ячик крутиться, ти, Каріна, класно кинула цього разу, молодець. Оп, є! Молодец, Каріна. О, класно ти кинула,
Карина, молодец. Кариночка. Что ты кажешь? No. No. Опять я буду. Ты опять. Сиди туда, сиди туда, сиди, Бодя. Ох, Тёма, ты классно кинул. Две штуки осталось. Бодя, ти майже всі побив, бачив? Бачив, Бодя? Так. Тільки ти достався. Давай, махай, махай. Медленно, но уверенно. Молодец, опять! Молодец, Бодя, давай! Бодя сбив, скільки ти сбив? Два, молодец! Бодя, тебе нравится? Да! Да? Бодя, ты же лучше кидаешь. Давай пять. Молодец. Карина, бегите сюда. Бодя, тільки два осталось. Бачишь? Молодец. Бодя, тебе сбив? Видно уже, добре. Видно, видите? Бодя, ты Thank you.
заводиться. Доти, все, клади мячика.